Костянтин Соболевський проти Тараса Крупського. Друзі, дуже хороший поєдинок, хороша боротьба. В фіналі в цій вазі зустрінеться Роман Стащенко з Дніпропетровщини та Владислав Кузько із Запоріжжя. Ми чекаємо на цей фінал. Кузько впевнено прийшов до фіналу, а зараз подивимося, чи вдасться вінничанину Соболевському перебороти борця з Долини, який сьогодні виступає за Київську область, Тараса Крупського. Крупський дуже борець цікавий, технічний. За цей час тренувань за Київську область він почав додавати в техніці. Друзі, ну що зараз? Соболевський проти Крупського. Поки що рахунок 0-0. І я розумію, що хоче, дуже хоче Тарас Крупський здобути перемогу. І поки що Крупський здобуває перший бал. Ви знаєте, друзі, вже хочу сказати про те, що цей чемпіонат в Ужгороді проходить на прекрасному рівні. Ми за час карантину кожний встиг усвідомити, зрозуміти, наскільки ми любимо боротьбу, наскільки нам важливо проводити змагання, наскільки це важливо для борців. Зворотній піднімає на 4, на 5, 5, безумовно, 5 балів, так, погоджуюся я. І ще раз, ще кидок у виконанні Крупського на 5 балів. Ну, друзі, ви знаєте, партер і оця робота відмінно тягне Зворотнім і Крупський. І Віталій Андрійович, ви все бачили самі з рахунком 0-11. Перемогу в цьому малому фіналі здобуває борець, який виступає за Київську область, Тарас Крупський. Це було неперевершено.